Солис, ты чудовый боксер. Солис, do you want my title? Солис, а ты хочешь мой титул? Солис, forgive us. Солис, забудь про це. Ми бачимо знамениту будівлю Кьонський дім, на верхівку якої піднявся Віталій і в рукавичках вдарив у гонг. To the ring, Dr. Eisen Faust, Vitaly Klitschko! Сталевий кулак Віталій Кличко виходить на 44-й бій у своїй кар'єрі. Десятий раз сьогодні на кону буде стояти титул чемпіона світу за найпрестижнішою версією WBC. А сьомий бій після повернення у великий ринг для Віталія. Пам'ятаємо, що в останньому поєдинку Віталій Кличко переміг Шенона Брікса, якому якимось чином вдалося пройти повну дистанцію, пропускаючи неймовірно жорсткі удари. Він все це витримав. А сьогодні Віталій буде намагатися все ж таки покращити свій коефіцієнт дострокових перемог. Як завжди, зосереджений Віталій. Ну що ж, все готово до початку поєдинку. Для вас цей бій буде коментувати я, В'ячеслав Поничовний. Ну а зараз гімни. Першим нам треба прослухати гімн Куби. Веселий такий гімн, непогано психологічно зовні виглядає соліст, ну а тепер гімн України. Thank you.
Відлунали гімни. Ну, а тепер ми вшановуємо жертв землетрусу у Японії. We would like to have a moment of silence for the people of Japan. Хвилина мовчання. Thank you, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, welcome. Willkommen, meine Damen und Herren, to Lanxess Arena, Cologne, Germany, where tonight K2 Promotions and Klitschko Management Group, Michael Buffer, in association with Arena Box Promotions, баритоном розповідає, що нас очікується. Головна подія – 12 раундів за титул чемпіона світу за версію WBC у суперважкій вазі. Президент Томас Пуц, супервайзер Жан-Марсел Нардс, World Boxing Council, президент Хосе Сулейман, супервайзер Чарльз Джайлз. At ringside, the three judges scoring this bout will be from Japan, підраховувати, хто був кращий у кожному раунді, Кен Моріта, Орен Шелленбергер, Масімо Баравеккіо. Ну і, як ми бачимо, один з суддів з Японії. Це також не просто так. Ну, а третій у ринзі Хосе Гваделупе Гарсія, рефері. And the millions watching around the world. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Fighting out of the blue corner, wearing red with white, officially weighing in at 112 kilos. Since capturing Olympic gold in 2007 році розпочав кар'єру Асаліс, 17 поєдинків, 17 перемог, 12 перемог дострокових, жодної поразки. Поки що. He trains in Miami, Florida, but comes to us by way of Havana, Cuba. Here is the WBC. Гавани. Цей кубинець зараз живе в Майамі, Флорида. Лесондра Солі! Ну що ж, достатньо впевнено виглядає кубинець. Ну а тепер послужний список Віталі. В 96-му році розпочав професіональну кар'єру. 43 поєдинки, 41 перемога, 38 перемог дострокових, ну і дві поразки через травми. The reigning, defending WBC heavyweight champion of the world, Dr. Eisenfaust, Vitaly Klitschko! Спонсор показу Philips SensoTouch 3D. Ну що ж, дуже відповідальний бій, як завжди, для Віталія. Перед ним вдруге в його кар'єрі колишній олімпійський чемпіон. Першим був, як ми пам'ятаємо, Ленокс Льюіс. Не дивиться в очі кубинець. Він не робить цього зараз. І він не робив цього і перед поєдинком на передматчевих прес-конференціях. Він просто відвертав свої оченята куди завгодно, але тільки не в очі Віталію.
Перший раунд. Дуже цікаво, як поведе себе Ланьєр Соліс, як він буде працювати першим або другим номером. Поки що центр рингу займає Віталій. Ну, насправді, багато хто вважає кубинця найсильнішим супротивником з усіх, кому можна було підібрати сьогодні для Віталія. І з цим важко не погодитись. Оце сам Віталій казав. Можна не звертати увагу на те, що він там не схожий на Аполлона. Справа в тому, що цього кубинця чудова аматорська школа, всім відома кубинська школа боксу. Він дуже технічний, дуже швидкий. Ну і ми бачимо, що пропускає вже на початку поєдинку удари Віталій. Однією з головних проблем для українця має стати швидкість. Ласомбри. Так, можливо, в нього немає такого достатньо потужного удару, щоб як слід зворушити Віталія. Але те, що Віталію буде дуже важко впоратись з цими швидкими комбінаціями супротивника, це вже видно з першого раунду. Дальньої дистанції Віталій працює, це зрозуміло, але справа в тому, що не дивлячись на те, що у Ланьєра Соліса зріст 1,87 м, набагато нижче, але при цьому розмах рук, згідно офіційних даних, майже такий же, як у Віталія, то на дальній дистанції він може не поступатись. Закінчується перший раунд. Поки що не дуже активно себе поводить кубинець. Декілька разів відмахнувся. Вже продемонстрував свої якості. Що це було? Короткий такий непомітний удар. Але на підлозі опинився Ланьєр Соліс. Наскільки важке падіння. Як вам це подобається? Ніхто цього не очікував. І що? Невже бій закінчено? Майже не може стояти на...